обережно. Консервація. Кришечка вже здулась. Ух, і взриваються. Замість істерики закатай надійну банки. Вже сьогодні обери особливі кришки. Поліетиленові. Небезпека вибухів мінімізується. Здивуй варенням з букету квітів. Такі сочні ліпістки. 10-15 минут, і воно готово. Ти заморозь вітаміни. Заготовку на зелений борщ, мексиканську смісь. Здесь не цельта, посмотри лишнього. У 16-й дайджест вдалих рецептів. Все, що осталось на огороді, все буде законсервовано. Обережно. Консервація. Кришечка вже здулась. Ух, і взриваються. Замість істерики закатай надійну банки. Вже завтра обери особливі кришки. Поліетиленові. Небезпека вибухів мінімізується. Здивуй варенням з букету квітів. Такі сочні ліпістки. 10-15 минут, і воно готово. Ти заморозь вітаміни. Заготовку на зелений борщ, мексиканську смісь. Здесь не цельта, посмотри лишнього. У 16-й дайджест вдалих рецептів. Все, що осталось на огороді, все буде законсервовано.